Бути донором престижно та всупереч деяким думкам безпечно. Це щодня доводять фахівці донорських центрів компанії «Біофарма». Окрім, власне, донорської крові, яка щодня і у великій кількості потрібна у лікарнях, із людської плазми на Білоцерківському заводі виробляють препарати, що рятують життя. Із плазми донорської крові ми зготавливаємо препарати, три із яких самі основні – це препарати для людей, які отримали складні ожоги, у яких були тяжкі ДТП з великою кровопотерею. Это для людей, у которых есть иммунные дефициты, как первичные, так и вторичные. Это для людей, у которых есть аутоиммунные заболевания, и также для людей, которые больны гемофилией. Если вы знаете, это те, у которых нет фактора восьмого, и любой порез пальца для них чреват большими кровопотерями. И ничего, кроме нашего препарата, к сожалению, им больше помочь не может в терапии для того, чтобы остановить это кровотечение. Окрім цього, Біофарма виготовила препарат, який дозволяє значно швидше подолати головний недуг десятиліття – коронавірусну хворобу. При прийманні біовена смертність скорочується в 4 рази. Крім того, пацієнт звільняє ШВЛ на 5-7 днів швидше, а загальне одужання відбувається на 7-9 днів швидше. Минулого тижня препарат біовен включено до протоколу лікування ускладнень, визваних ковідом, тобто це вірусні пневмонії. І ми очікуємо його включення в номенклатуру Кабінету міністрів для закупівель, для того, щоб забезпечити систему охорони здоров'я України цим препаратом. Також вітчизняні фармацевти працюють і над вакциною від COVID-19. Це відбувається в рамках Міжнародного альянсу, де Білоцерківська біофарма стоїть в одному ряду із всесвітньо відомими фармацевтичними компаніями. Та для виробництва вакцини вкрай необхідна донорська плазма від людей, що подолали тяжкий недуг. Біофарма популяризує донорський рух. Кров та плазму тут здавали відомі українські артисти. Існує і практика корпоративного донорства. Я вважаю, що найкращий приклад – це власний приклад. Так? Тому ми теж пройшли, показали, що для нас це не просто бізнес, а частина служіння, служіння нашій країні, служіння системи охорони здоров'я. От сьогодні в плазмоцентрі ви можете познайомитись, Ольга Хіоара, яка керівник цього плазмоцентру, вона є донором, вже зробила більше 5 донацій. Завод Рібо, ви знаєте, це всі мої друзі, вони вже разів з 4 приїжджали, тобто організовували автобус і приїжджали здавати плазму. Сьогодні прийшли мої друзі також, і мої друзі приходять сюди щодня. Так, з ким я дружу, вони мене підтримують, тому що всі розуміють важливість цього питання. Чи не кожен донор знає, окрім порятунку ближніх, донація позитивно впливає і на організм донора, а плазма з антитілами до коронавірусу наближає перемогу світу над тяжкою хворобою. Ходить советую. Ну, это и для здоровья хорошо, и в принципе, я не первый раз даю кровь. В этой ситуации каждая сдача крови может помочь кому-то вилічитися від коронавірусу, це дуже важливо. Не виключено, що боротьба з ковідом розпочинається саме тут, в плазмоцентрах України. В усіх українських плазмоцентрах, не лише тих, які знаходяться у власності компанії «Біофарма», а будь-яких плазмоцентрах. Тому, якщо людина перехворіла ковідом і в неї є антитіла, ми запрошуємо ласково до будь-яких плазмоцентрів, які є у вашому місті, для того, щоб здати плазму для вироблення продукту, який однозначно рятує життя. У гіперімунного імуноглобуліна буде велика перевага, його потрібно буде значно менше для подолання наслідків і ускладнень, які визвані COVID-19, ніж продукту нашого стандартного біовен. Стати донором просто на день донації та на наступний день законодавство України гарантує донорам вихідні, а за порцію плазми компанія відшкодовує кошти. Є донорство платне і безоплатне. Тому, якщо донор вибирає фінансову компенсацію, як донор звичайної плазми, він отримує порядка 270 гривень за 650 мл. И в случае, если у него обнаружили антитела COVID-19, он может получить, ему звонят, его информируют об этом и приглашают на последующую донацию и доплату, которая составляет порядка 700-730 гривен вот за эту порцию плазмы. То есть, если подытожить, то донор свежезамороженной плазмы может получить 270 гривен в среднем, донор ковидной плазмы – 1000. Наразі такої плазми біофармою зібрано більше 2000 літрів. І скоро на заводі компанії в Білій Церкві в рамках міжнародної співпраці розпочнеться виробництво першої партії вакцини від коронавірусу. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко, Олександр Куга. Новини. Телеканал «Крокус».